Послання 191. В церкві будуть введені зміни, які будуть суперечити Божому Слову. Вівторок, 13 вересня 2011 року. 15:15. Моя ніжно улюблена дочко, це є я, Ісус Христос, який прийшов у тілі. Моє найсвятіше слово повинно бути почутим зараз, моїми висвяченими слугами повсюди. Усі мої послідовники повинні ділитися цими посланнями з моїми висвяченими слугами з усіх християнських конфесій. Важливо, щоб вони були заохоченими почути моє слово у цей вирішальний момент, ще до того, як вони будуть роздертими і розділеними на два табори. Робота шахрая проникла в мою церкву на кожному рівні. Дуже швидко ви побачите повільне, але спрямоване скорочення святих мес, божественних літургій. Ви побачите видалення особливих молитов, а значення деяких святих таїнств, таких як свята тайна сповіді, почнуть применшувати. Я закликаю моїх висвячених слуг слухати мене зараз і молитися про розпізнання. Це я є той, хто зараз взиває до вас, щоб я міг врятувати вашу паству. Це я є той, хто бажає відкрити ваші серця, щоб ви могли спланувати цей кінець часів, який ознаменує абсолютно новий початок для світу. Дуже скоро вас попросять проявити вірність лжепророку. Побачте його таким, яким він є, і оцініть його діла, щоб побачити, чи вони приносять плід. Бо плід, який він і його раболіпні прихильники принесуть, буде прогнилим до серцевини. Один укус знищить вашу відданість мені. Два або більше укусів вб'ють такий клин між вами і моїм найсвятішим серцем, що вам буде майже неможливо увійти в царство мого Отця. Уважно спостерігайте зараз за змінами, які ви побачите, що вкрадаються у ваше власне служіння. Деякі з цих коригувань не здаватимуться проблемою на початку, але з плином часу певні зміни все ж таки будуть вам нав'язані, і ви будете змушені проковтнути брехню. Брехня прийде від сатани і буде зодягнена в овечу шкуру. Ті, які чисті серцем, миттєво дізнаються і розпізнають злу підступність в дії, яка призначена для того, щоб знищити мою церкву на землі, зсередини її власних коридорів. Моя істина викличе зітхання зневаги по всьому світу, коли мої священики скажуть, що неодмінно це пророцтво є брехнею. Єдиною брехнею, яку їм доведеться засвідчити, буде та, яку вони будуть змушені схвалити, яка буде прямо суперечити моїм писанням, що були дані людству від самого початку. Ніколи не дозволяйте собі приймати будь-яку іншу істину, окрім тієї, що міститься в Святій Біблії. Буде запроваджено багато змін, які суперечитимуть слову мого предвічного Отця. Ці зміни, мої висвячені слуги, не матимуть божественного походження. І ви повинні відкинути цю неправду, якщо хочете залишитися вірними мені. Прокиньтеся! Повстаньте проти тієї брехні, з якою вам доведеться зіткнутися. Ніколи не приймайте її. Слово мого предвічного Отця ніколи не зміниться. Воно ніколи не може бути пристосоване людством. Багато з вас будуть настільки засмученими, що ви виявите себе ізольованими від своїх колег, висвячених слуг. Не бійтеся, тому що є тільки одна сторона, яку ви можете вибрати. Це буде та сторона, де стою я. Іншої сторони немає. Ваш улюблений Спаситель – Ісус Христос.